Здавалося б, чим сьогодні можна здивувати людину, яка бачила BMW 7-ї серії, Mercedes S-класу та Porsche Taycan? Зробити автомобіль ще більшим? Можна. Швидшим? Теж можна. А якщо при цьому встановити ціну приблизно вдвічі нижчу за німецький преміум, ось тут уже стає цікаво. Адже BYD підготувала доволі цікавий хід. Новий Great Han – це понад 5 метрів кузова, пневмопідвізка, керовані задні колеса та заявлений запас ходу понад 1000 кілометрів у електричної версії. А його офіційна прем'єра та старт попередніх продажів відбулися на автосалоні в Ченду. Водночас Great Han – не модель, що виникла нізвідки. Перший BYD Han з'явився ще у 2020 році, у 2024 отримав оновлення, а роком пізніше в Китаї представили друге покоління з приставкою L. Тепер же сімейство поповнює найбільша та найтехнологічніша версія – Great Han. Поки що автомобіль пропонують лише з повністю електричною силовою установкою. Гібридні версії обіцяють пізніше. Great Han, або, як його називають у Китаї, Dahan, вийде у 3 комплектаціях, а стартова передпродажна ціна становить $37 200. І якщо порівняти цю суму з німецьким преміумом, то за ті самі гроші в базовій комплектації ви отримаєте, скажімо так, голий кузов і 4 колеса. А що ж тоді пропонує Great Han за ці гроші? Ось це ми зараз і подивимося. Тож давайте з'ясуємо, що це за автомобіль і чи справді китайці замахнулися на територію німецького преміуму. З дизайном BYD Great Han, схоже, вирішили не мудрувати. Взяли фірмову концепцію Dragon Face і просто викрутили її на максимум. У результаті дизайн передньої частини вийшов настільки виразним, що його складно не помітити. Суцільна світлодіодна смуга, ті самі драконячі вуса, активна решітка радіатора – усе на місці. І виглядає це не стільки агресивно, скільки впевнено. А ось збоку все несподівано спокійніше. Похилий дах плавно переходить у легкий фастбек, і пропорції справді виглядають гармонійно. Тут уже без дизайнерських фокусів. Просто великий автомобіль, якому пасують його розміри. Колеса, до речі, відповідні – 20 або 21 дюйм. На кормі – суцільний моноліхтар із досить цікавою 3D-графікою. А на даху – інтегрований лідар. Він відповідає за роботу систем допомоги водієві. Та, що особливо цікаво, доступний уже в базовій комплектації. Що ж до габаритів. Довжина становить 5256 мм, ширина майже 2 метри, 1999, а колісна база – 3130 мм. Загалом це вже не просто великий седан, радше справжній лайнер, який отримав 4 колеса. Причому BMW 7-ї серії тут виглядає скромніше. Баварський седан коротший майже на 10 см. І з кольорами теж є з чого вибирати – 9 варіантів фарбування, включно з двоколірними комбінаціями. Причому на старті передпродажів їх пропонують без доплати. Але цікавіше те, що відбувається під кузовом. Тут встановлена інтелектуальна двокамерна пневмопідвізка, яка дозволяє змінювати кліренс у діапазоні 100 мм. Додаємо сюди адаптивну жорсткість амортизаторів. Система в реальному часі розуміє, як ви їдете і що відбувається під колесами, та, відповідно, змінює налаштування. І ось, що особливо дивує на тлі таких габаритів – задня підрулююча вісь. Завдяки їй радіус розвороту Great Han вдалося скоротити до 4,95 метра. Це лише на 10 см більше, ніж у крихітного Fiat 500. Ну і вага, звісно, відповідна. Залежно від батареї та комплектації від 2300 кг до 2,5 тонн. Як ми вже зазначили, поки що в Китаї стартували продажі лише повністю електричної версії. Базова та середня версії отримали один електромотор на задній осі – 503 сили та 500 ньютон-метрів. До 100 км на годину він розганяється за 4,9 секунд, а максимальна швидкість становить 240 км на годину.
Але якщо хочеться ще цікавіше, є повнопривідна версія. До заднього електромотора додали передній потужністю 272 сили. У сумі система видає 775 коней і 910 ньютон-метрів. І ось тут Дахан уже зовсім не виглядає просто великим сімейним електромобілем. До 100 км на годину він розганяється за 3,3 секунди, а максимальна швидкість сягає 270 км на годину. При цьому під підлогою всіх електричних версій встановлена батарея ємністю 102,3 кВт-години. Це Blade другого покоління, що працює у складі 800-вольтової архітектури. Заявлений запас ходу – від 820 до 1008 км за китайським циклом. Китайський цикл ми знаємо, оптимізму йому не бракує. Але навіть якщо подумки відняти відсотків 30 і залишити цифру ближчу до реальності, результат усе одно виходить дуже пристойним. А на фірмовій зарядній станції батарея заряджається з 10 до 97% лише за 9 хвилин. Пізніше у Дахан з'явиться і версія з підзаряджаємою гібридною силовою установкою. З того, що відомо на цей момент, під капотом буде 1,5-літровий турбомотор потужністю 156 сил. Передньопривідна версія отримає електромотор потужністю 272 сили, а повнопривідна – одразу 2 електромотори із сумарною віддачею 544 сили. Тут уже встановлюватиметься батарея на 54,5 кВт-години, а заявлений запас ходу на електротязі – 370 км. А ось усередині починається найцікавіше. Тут явно не намагалися просто додати якомога більше дорогих матеріалів. Завданням було створити простір, у якому справді зручно перебувати. За офіційними даними, корисна площа займає 98% салону. І цифра, начебто просто цифра, але на практиці це відчувається, місця багато. І водночас інтер'єр не виглядає перевантаженим. Спереду 2 крісла із функцією невагомості, шкіра напа, вентиляція, підігрів і масаж. Усе, чого зазвичай очікуєш від автомобіля такого рівня, тут уже є. Ззаду теж усе продумано. Спинки регулюються на 12 градусів, а для правого пасажира передбачена окрема підставка для ніг. І взагалі, увага до деталей тут відчувається буквально в усьому. Стеля оздоблена матеріалом, що нагадує замшу, дверні панелі м'які, а декоративні вставки з білого ясеня оброблені вручну. Навіть бардачок відкривається не зовсім звичайно, за допомогою пароля або голосової команди. Для задніх пасажирів передбачений стильовий екран, а на спинках передніх крісел є кріплення для додаткових моніторів. При цьому задні вікна лише за секунду можуть змінювати ступінь прозорості – від повністю прозорих до практично непрозорих. Окрема тема – тиша в салоні. На всіх 4 дверях встановлені звукоізоляційні склопакети, а в салоні працює понад 200 систем шумопоглинання. А якщо хочеться не тиші, а музики, тут встановлена аудіосистема Devialet із 31 динаміком та двоканальним підсилювачем потужністю 2320 Вт, плюс підсвічування салону, яке підлаштовується під музику. І насамкінець – практичність. Багажник вміщує 500 літрів, а спереду є додатковий відсік ще на 130 літрів. А тепер найцікавіше – ціни. У BYD Дахан поки що є 2 задньопривідні версії із запасом ходу понад 1000 кілометрів. У Китаї за них просять 37 200 і 40 200 доларів відповідно. А якщо хочеться максимуму, є повнопривідна версія за 44 600 доларів. Щоправда, є один важливий нюанс – це поки що попередні ціни, тож фінальна вартість ще може трохи змінитися. І ось тут BYD справді змушує трохи переглянути звичні правила гри. Great Han – це вже не історія про багато автомобіля за невеликі гроші, а цілком серйозна заявка на територію, де раніше без німців особливо не сперечалися. Понад 5 метрів довжини, 775 сил, пневмопідвізка, задні керовані колеса і салон, у якому явно думали не лише про красиві цифри. Звісно, питання до китайських виробників і певні нюанси залишаються. Але сам факт справді показовий.
Ще кілька років тому китайський преміум доводилося довго пояснювати і виправдовувати. Зараз, схоже, пояснювати потрібно вже інше – навіщо платити вдвічі більше. Звісно, Great Han поки що не переміг німецький преміум, та й говорити про це зарано. Але він уже змушує його уважніше подивитися не лише на конкурента, а й на власний цінник. А далі вирішувати вам. На сьогодні це все. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Подобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Чекаємо на вас у коментарях. Дуже цікаво дізнатися вашу думку про новинку. Дякуємо за перегляд та скоро зустрінемось.